Всім добрий день. Це знову Солом'янський суд міста Києва, де сьогодні розглядалось питання відсторонення від займаної посади міського голови міста Одеси Геннадія Труханова, громадянина Російської Федерації. І щойно він і надалі, після підозри у скоєнні особливо тяжкого злочину, він і надалі буде мати змогу вчиняти нові злочини, впливати на свідків, знищувати чи спотворювати речові докази. А сюди, я вам розкажу, що було тут раніше, сюди не допускали громадян в суд, допускали тільки частину преси. Тут щойно з вікна висовувався якийсь чоловік, от з цього вікна крикнув Труханов красавчик і показував вогнепальну зброю, пістолет якийсь з вікна. Співробітники поліції спостерігають уважно і нічого не роблять. Молодці. Повісим на гілях Труханова собаку, повісим на гілях. Люди дуже обурені рішенням суду. Хуган виступає перед журналістами, говорить, як он белый и пушистый, ну а потом будет ехать домой. Значит, я предлагаю сделать коридор позора нашему мэру. Ну, в общем-то, сказать все, что мы о нем думаем. Тем, ну, слушайте, хорошо. В кавычках, да. Слышишь, где Михалик? Ты где-то здесь. Суддів на нари! Скоро палать будуть, продажні, корумповані! Ще щось хочуть, що вони від нас вимагають, щоб ми в законному полі щось вирішували. З цими суддями можна щось вирішувати. Чекаємо, поки Труханов буде виходити з суду. Оля мені задає питання, я така, ок, все, коротше. Камеру підтримати? Ні, прокоментуйте рішення суду. Коментарі можуть бути. Ну, я просто намагався, але в мене цензурно не виходить. Не тільки одного в тебе. Скільки перемоги, залі скриків зрада. Хай палає РОВД, хай палає рада. Поліція направляється кудись. Я тебе замикати буду. А, тут. Це ти не мені кажи. З заднього виходу, думаєш, будуть виводити? Фіга, думаєш, там машина? Так, судді, суддя виніс ухвалу, якою залишив Труханова на місці, тобто в посаді мера. Його не відсторонено.
вона моя машина. Потім з дитим шоу. Тут вона поїде справа. Ніколай. Так. Одна раз. Нагадаю, людей в суд не пускали. Я поболів, температура 40, аж 20. Поліція просто не хотіла цього робити. Порушення закону. Ніже землі не упаду, на то. А вон тітушки йдуть. Видно, тітушки пішли. Так, тут не видно. Йдуть тітухани. А вон. За спинами поліції. Бачиш в капюшонах? Так. Тобто тітушок на суд у нас поліція пустила, а от всіх інших громадян ні. При цьому це називається перевищення службових повноважень. Це стаття 365 Кримінального кодексу. І вони це знають. Рухану! Ганьба! Рухану! Ганьба! Рухану! Ганьба! Ворота. Машина. І їде автомобіль. Скоріш за все, зараз буде виїжджати так. Так, це виїжджає спочатку поліція. Що, перекриваємо цілі дорогу? І за нею, скоріш за все, буде їхати автомобіль. Дивіться, як поліція супроводжує. Закидують чимось автомобіль, на котрому, ймовірно, поїхав Труханов. Коридор! Що, Шуфрича будете виводити, що коридор? А громадяни, вони ж не крадуть з бюджету кошти. Якби я крав кошти з бюджету, мені б теж робили такий прохід, почисті, тітушечки. А вон ведуть по ходу Труханова. От іде група людей цивільних. Не пускай її! Тітушок не виходить. Люди закидують снігом. Натовп, яким не ведуть Руханова. От що відбувається в країні, де нема правосуддя і де нема правоохоронної системи? Дуже рано, сніги летить. Друг друга. Рубаємо
Так в Україні охороняють корупціонерів. Чому ви не пропускаєте мене? Я хочу пройти. Охороняють того, хто обікрав на десятки мільйонів гривень місто. То насправді до України можна застосувати. От анекдот про те, що якщо ти вкрав велосипед, ти сядеш у в'язницю, якщо ти вкрав вагон, то ти будеш депутатом або мером. Ось пушки стоять. Трухляве потворище! Які прийшли на підтримку Труханова. Це ще не всі. Ось ще одна група. Я хотів би наголосити, що це країна-країна 4 роки тому у Майдан. Це прямий ефір, можете передати привіт рідним. А що це за люди в чорному і в масках? Ви не хотіли б перевірити їх? Ви ж представники, наче, правоохоронних органів. Без коментарів. Я зрозумів. А які тут ще потрібні коментарі, коли поліція разом з тітушками співпрацює? Імітація правосуддя, імітація правоохоронної системи. У мене нема слів. А дивіться, які гарні тітушки. Ви стоїте за нього. Вон, вже розходяться. Ви стоїте за нього. Вон група тітушок іще. Ви співробітник поліції? Ви мене не чуєте. Ви співробітник поліції? Я до вас звертаюсь. Добре, піду до інших. Доброго дня. Ми вже говорили. Ми говорили. Да. Група осіб в балаклавах, які можуть мати зброю при собі. Ви б не хотіли їх перевірити? Опа. Ні, не хотіли би. Я з вами розмовляти не хочу. Підарази, підарази, не перевіряють. Розмовляти, так. Я зрозумів. Прекрасно. Прекрасно. Реформована поліція. Я бачу, бачу купу тітушок. Твої любимі друзі. Аркадіївські. В них щось прилетіло. Ось кинув в них велику сніжку. Поліції до них немає жодної справи. Поліція зайнята охороною лисої корупційної голови. Співробітники поліції, тут якісь люди, можливо, озброєні знаходяться. Ви не хотіли би їх перевірити? Тітушки вон стоять, група організована осіб. Вони вже були перевірені. Вони не були перевірені. Я за ними слідкував, за ними слідкували до цього. Як це не було? Вони були до цього перевірені. Працівниками поліції, вони були перевірені. А як ви тоді документи? Яка відеосвітка? Ви коли перевіряєте машину, ви повинна бути відеосвітка. Може, то такі співробітники поліції теж? Так, теж. Можливо. Можливо. Безкомні тітушек. Що там? Журналіст там ставив рахувальник. Стрім. Не забрали нічого? А? Нічого не забрали? Ні. Дай пролізу. А де тітушки пішли?
тут питають. Ми йдемо за тітушками. Вони організованою групою рухаються. Але за ними рухаються і активісти. Слава Україні! Слава! Слава нації! Слава! Україна! Слава! Тітухани! Слава! Ось вони зупинилися. Рухаються далі. Ось в них летить все, що є під рукою. Продажні потвори. Та голови можете не берегти, там ніхіра нема у вас. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Обережно. Пару чоловік стало. Треба. Давай, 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 давай. Погнали, блядь! Бежать за тітушками! Тікають, тітушня! Уходи, стріляйте! Тросы! Трос! Давай, ну, скоро ты обоссанная! Мразота. Да, ну нема смысла за ними бежать. Треба зазняти, куди вони підуть. А куди вони будуть? Ну, і ми побродимо чуть-чуть. Ні железа, нічого. Ось вони кудись заходять чи що? Ні, вони йдуть далі. Ні-ні-ні. Скільки нас? Якщо хто не в курсі, це ми йдемо за тітушками, які були сьогодні на суді по Геннадію Труханову, котрого залишив суд на посаді. Дуже холодно, а? І дуже незручно стрімити на бігу. А за ними йдуть активісти. Ось там трошки далі. Мразота. Такі готові за 500 гривень продати себе, за 1000 продати свою матір, а за 100 баксів піти воювати в ополченні. Я не жартую. Стріляй! Кидають сніжки і шматки льоду. Нас, на жаль, не дуже багато. Матюкаються тітушки. Люди! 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 Люди!
кидаються в них. Так виглядає правова держава сьогодні. Це Україна, 2018 рік, четверта річниця після Майдану. Група тітушок, яким немає, до яких немає діла у поліції, приходять охороняти Трифонова. Активістів, якщо чесно, по правді менше, ніж тітушок. Ну, це, мабуть, привіт треба передавати киянам, які не прийшли сьогодні на засідання. Хоча це, звісно, справа кожного. Але завдяки нашій з вами байдужості відбувається взагалі в країні те, що відбувається. Я знаю, що це таке, блядь, масова нахуй бійка. Б'єте три, блядь, коли нас йобрить і стоять ззаді, очки. Не розказуй. Так. А Труханова сьогодні залишили при посаді. А, втекли. Отакі справи, друзі, значить, сьогодні був суд по Геннадію Труханову. САП клопотала про відсторонення його від посади. І суддя відмовив у проханні САП, тобто Труханов залишається при посаді, на якій він систематично розкрадає десятки мільйонів бюджетних гривень. Крім того, на саме судове засідання не допускали громадян. Дуже холодно тут. Не допускали громадян і допускали тітушок і групу підтримки міського голови з ряду депутатів «Довіряй ділам». Це партія Геннадія Труханова. От. Власне, на суд прийшла тітушня, дуже багато тітушок. Поліція на них не звертала жодної уваги, навпаки, їм сприяла, пропускала їх на судове засідання. І коли я просив інші громадяни звернути увагу на цих осіб в формі чорній і в балаклавах, то ніхто абсолютно ніяк не реагував. Я хотів би, щоб ті, хто дивляться, зрозуміли, що це наша колективна відповідальність за те, що сьогодні коїться в країні. І те, що топ-корупціонер, який розкрадає в величезних коштах бюджетні кошти, який має російський паспорт в час війни з Російською Федерацією, і котрий настільки знахабніло відкрито краде, залишається далі на волі, це наше з вами недопрацювання. І ми самі винні в тому, що сьогодні відбувається. І особливо в тому, що от сьогодні до сотні людей було присутні під судом. І, на жаль, це дуже і дуже погано. Якщо громадяни України будуть ставитись і надалі до власної держави таким чином, то ми ризикуємо її втратити. Це був Київ, це був Солом'янський суд. На цьому я трансляцію буду завершувати. Дякую, що дивились. Діліться з друзями. Смотри, какая на этот рисунок.